Хлібобулочні вироби, крупи, овочі та м'ясна продукція. Найбільші черги за крупами. Товар беруть, нарікаючи на ціну. Продавці виправдовуються. Сьогодні продаю круп'яну продукцію. Це в мене є 9 видів культур. Круп, горох, зокрема, жито, пшениця, гречка, ячмінка. Ціни зросли з минулим роком, бо в зв'язку з енергоносіями. Відносно ринку, то в нас ціни нижчі. Взяли гречку, взяли сичку, взяли горох. Хоча ще б робили ярмарку тут. Ще хочемо риби взяти, яйця взяли, то для дома, щоб було у нас на Новий рік, на свято. Ціни трошки кусаються, але що мусимо терпіти це все. Зате радують ціни на овочі і фрукти. Картопля сьогодні 2 гривні, 2,50, ну, різниця від сорту картоплі. Капуста 2 гривні, синя 5 гривень, квашена 8 гривень кілограм. Ціни впали на овочі. Да, тільки ціни піднялися на солярку, на горюче, а на овочі ціни впали. Ну, у нас був непоганий врожай, але в тому році у нас був кращий врожай. І цього року ж теж це взагалі ми даром його практично віддаємо. Щоразу на ярмарках покупців вистачає. Тут продукти дешевші, і тут можна купити бажано всього, можна і свіже все, і від виробника, і ціни хороші. Тримають марку ціни на олію. Продаємо олії, кетчуп, майонези. Олія 48 гривень 3 літра, 1 літр 15 і 5 літрів 75 гривень. Неабияким попитом на ярмарку користувалися хлібобулочні вироби. Привезли людям хлібчик з Волочиського хлібзаводу, привезли короваї, звичайний білий хлібчик, житній, домашній, кирпічик, круасани, різна здоба. Найбільше купують хліб домашній, у нас дуже смачний, хліб житній, круглий, батон звичайний, то, що люблять наші хмельничани. Тетяна з Івано-Франківська привезла до Хмельницького продавати глиняний посуд і вишиванки. Посуд з Івано-Франківської області, ручна робота, з глини, екологічно чиста, дуже корисна, ну і дуже гарна. Цікавляться люди і глиною, і вишиванками, і я думаю, що це добре. І продукти купити, і рецептами поділитися. На ярмарку панувала доброзичлива атмосфера. Гарячу формочку опускаєте в тісто не повністю, щоб верх тіста не заливалося. Тісто прилипає до форми, ставите назад в гарячу олію і знімаєте. Вона саменька виймається. Колись смажили їх на весілля, посипали цукровою пудрою і ставили на кльоші замість тортів і замість печива. Ярослава Іщенко, Андрій Лазарук для інформаційного випуску.